Ми живемо в час війни, і тривожна валізка має бути під рукою. Що варто покласти у термінову аптечку? Сьогодні ми поговоримо про домашню аптечку. Чи має вона якось відрізнятись від стандартної домашньої аптечки в умовах війни? У вас має бути звичайна домашня аптечка, де в першу чергу мають бути засоби для надання невідкладної допомоги. Це перев'язувальні матеріали, це антисептики, бажано без вмісту спирту та некольорові. Тобто на сьогодні зеленку, фокорцин, йод краще не використовувати, тому що вона не дуже ефективна, вона забарвлює рану і ми не можемо за нею слідкувати. Тому антисептик має бути без спирту та без кольору. Це оптимальний вибір. Звісно, що потрібно мати засоби для контролю температури, це термометри, засоби для контролю тиску, це дуже важливо для осіб старшої вікової категорії, а також засоби для знеболення та збивання температури. Нагадаю, для діток це виключно парацетамол або ібупрофен. Враховуючи те, що зараз є складність з отриманням чистої питної води, бажано, щоб вдома були засоби для кишкових розладів. Це розчини для оральної регідратації, а також сорбенти. Якщо у вас є схильність до алергічних захворювань, бажано мати вдома протиалергічні засоби, антигістамінні препарати. Якщо у вас є серйозні алергічні реакції, анафілаксія, то звісно, що у вас має бути адреналін. Це засіб для невідкладної допомоги. Який саме і як правильно користуватися, вам розповість ваш алерголог. Ну і звісно, часто мене запитують, чи які купити антибіотики в аптечку, чи потрібні якісь гормони і ще різні препарати, які, як правило, ми не використовуємо. Моя відповідь – ні. Якщо вам лікар не назначив вже більш специфічні препарати, вони вам не потрібні, тому що при кожному захворюванні використовуються різні засоби, різні форми, різні дози. Ви не зможете купити всю аптеку. А якщо і скупите, то ви, скоріш за все, витратите велику купу грошей і не будете цим користуватися. Тому важливо мати ті засоби, які ви використовуєте. Тобто, якщо у вас якісь хронічні захворювання, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет чи інші ендокринологічні хвороби, вам потрібно мати запас тих ліків, які ви приймаєте, хоча б на місяць. Тому для створення такої індивідуальної аптечки краще за все звернутися до вашого лікаря, який знає, що ви отримуєте і що вам потрібно у випадку загострення ваших хронічних хвороб. Не займайтеся самолікуванням, не скуповуйте все, що тільки треба, тому що ви можете забрати ті ліки, які будуть потрібні іншій людині, реально потрібні. Бережіть себе і будьте здорові! Не кожен вміє і може надавати домедичну допомогу. Відмова або небажання допомогти людині – це лише справа совісті? Чи за це все ж таки передбачена відповідальність? Сьогодні ми будемо говорити з вами про нашу соціальну відповідальність, а саме, чи існує відповідальність, коли ми не надаємо допомогу або залишаємо в безпорадному стані осіб, які в ньому опинилися. Так, є відповідальність за це, яка передбачена як цивільна, адміністративна, так само кримінальна. За кримінальну відповідальність передбачено покарання до 5 років позбавлення волі, якщо ми залишимо людину в безпорадному стані і стануться негативні наслідки. Відповідальність за ненадання допомоги неповнолітньому становить більшу відповідальність. Крім цього, є закони про охорону здоров'я, про засади охорони здоров'я, які регламентують дані правові відносини, які зобов'язують кожного громадянина України. Так само особи без громадянства або громадян іншої країни надавати допомогу, коли ми явно бачимо, що особа знаходиться в якомусь певному безпорадному стані. Як ми можемо надати допомогу? Ми зобов'язані або доставити до лікувального закладу, або повідомити швидку допомогу поліцію про те, що ми виявили. В даному випадку тоді ми, по-перше, як соціально відповідальні особи, виконуємо свій обов'язок і, можливо, врятуємо чиєсь життя, крім цього, позбавимо себе можливості притягнути нас до відповідальності. Бережіть себе, бережіть оточуючих. Гарного вам дня! Не можу позбутися відчуття тривожності та безсилля. Все це зі мною відбувається від початку Великої війни. Чи нормально це? Що нормально відчувати під час війни? Так, окрім тривожності, стресу, втоми, ми маємо новий спектр різних відчуттів.
І давайте спробуємо пройтись по певному такому умовному переліку, що нормально відчувати. Також хочу зазначити, що на даний час мантрою всіх психологів є фраза «Це є нормальним в ненормальній ситуації». Тому, якщо ви відчуваєте провали в пам'яті, запаморочення голови, да, наче ви виходите на зупинку і не знаєте, в який бік вам рухатись, на який транспорт вам сідати, ви забуваєте комусь перетелефонувати, то є нормальним. Якщо ви відчуваєте безсоння або навпаки вам дуже багато хочеться спати, що є нетиповим для вас, да, та реакція також є абсолютно нормальною. Іноді виникає таке відчуття, коли людина прокидається вже втомленою, вже з ватною головою і лякається від цього свого стану, наче відчуває себе не відпочившою. Ця реакція також є абсолютно нормальною. Також абсолютно нормально відчувати втрату сенсів, да? Що сенсу немає ні в чому, немає сенсу. Чистити зуби, готувати, їсти, все рівно війна і втрата отих сенсів. Для багатьох людей змінилось все з ніг на голову, і ті проблеми, які для них були важливими, над якими вони працювали до війни, зараз здаються абсолютно неактуальними, неважливими і не мають тої цінності, яка була раніше. І тому це також нормальна реакція і нормальні відчуття. Іноді буває так, що вам просто фізично боляче говорити. Ви не сприймаєте те, що вам говорять люди. Слова перетворюються просто в якісь звуки, і ви не розумієте сенсу сказаного. В цьому випадку, да, краще сказати, що наразі мені важко спілкуватись. Давай поговоримо про те пізніше з тобою, тому що зараз я відчуваю дуже велику напругу і фізично не можу говорити. Також нормальною є реакція, якщо ви відчуваєте раптову ненависть і злість. Такі відчуття, наче вас зрадили, да? І ви самі лякаєтесь від того, наскільки сильно я можу те відчувати. Але дуже добре, якщо у вас є та злість, значить у вас є енергія, яку можна використати в таке в позитивне русло. Якщо я злюсь, я ще живий. Також нормальною реакцією є така екзистенційна бездомність і самотність. Наче я сижу в своїй хаті, да, вона не зруйнована. Я сижу на своєму дивані, але відчуваю, що в мене немає дому. І ця реакція також є цілком нормальна. Дуже багато людей зараз відчувають відчуття провини. Провини за те, що я недостатньо герой. Провину за те, що я живий, а інші не живі. Провину за те, що мені соромно. І тому відчуття сорому і розгубленості – це також абсолютно нормально. В багатьох людей з'являються нові хвороби. У мене болить голова, і ніякі ліки мені не допомагають. У мене з'явились проблеми з шлунком. Я маю алергію, якої в мене ніколи не було. Да, це така реакція організму на той стрес, що ми маємо. І, як говорять, рветься там, де тонко. І саме так організм наш відреагує на той стрес, який ми переживаємо щодня. Тож як полегшити свій стан і допомогти психіці? В першу чергу потрібно зрозуміти, да, що наша психіка як космічний корабель, який отримує максимальні навантаження. Іноді їй потрібно включити запобіжник, а іноді їй потрібно включити всі наявні запобіжники, які є. Тому просто дайте собі час, дозвольте собі відчувати те, що відчуваєте, але якщо відчуваєте, що самі не можете впоратись, ви можете звернутися за допомогою до фахівців.